камера. Начали. Если честно, я думала о том, что Андрей все время находится в снах, вот сейчас. Мне казалось, что вот он сейчас ходит, смотрит на меня, что я там стою, снимаюсь, улыбается, наверняка шутит, что-то про себя говорит. И его дух здесь присутствует. Любил жизнь, любил не только себя в ней, но еще и жизнь к себе тоже, как мир, который его окружает. Плохо будет, если мы будем делать какую-то супертрагическую историю или еще какую-то подобную плаксивую тему, потому что, как нам казалось, Скрябин скорее хотел бы, чтобы мы улыбались, невзирая на того, есть он с нами или нет. Хочется его вспоминать с улыбкой на лице, улыбаясь, несмотря на всю грусть и осознание того, что его нету с нами. Он есть, он жив, он стал еще больше Андрюха. Нові, які прийдуть, будуть слухати з таким же відчуттям, з такими ж почуттями, які, як і ми. Це не завжди, безумовно. Музиканти, вони, в принципі, ніколи не вмирають. Андрій стільки залишив після себе енергії, він так багато зарядив людей по всьому світу. Многим обязан, собственно, і Скрябину, і за музикальне воспитання, за воспоминання тих же. Музиканти йде, якщо пісні лишаються, правильно робив свою справу. Міст, який Бог вклав, цю пісню він і є. Як правило, глибокий, неоднозначний, кожен знаходить в цьому щось своє. Я думаю, він справді дуже любив музику. Талановитий хлопець, шкода, що такі йдуть так рано, що я можу сказати. Так Бог управив, що зробиш. Та я, чесно кажучи, навіть не знаю, що сказати. Краще мовчу. Скрябін. Концерт пам'яті. 1 червня о 22:30 на 1+1.